Буковинця, причетного до контрабандної діяльності, затримали прикордонники Чернівецького загону. В рамках проведення спільних дій з румунськими колегами, буковинськими прикордонниками відділу «Красноїльськ» за 50 метрів від кордону за допомогою службового собаки було затримано невідому особу. При спробі втекти від правоохоронців чоловік загубив радіостанцію, за допомогою якої зв'язувався з поплічниками. Врешті втікача затримано. Ним виявився 31-річний мешканець селища Красноїльськ. Щодо даної особи, яку затримали на ділянці, то її відповідно до кодексу адміністративних правопорушень буде притягнуто за спробу або порушення державного кордону. Подальше її долю вирішуватиме суд. Завдяки цьому, що ми здійснили обмін інформацією, і в основному в даному випадку інформація прийшла від румунських колег про виявлення доріжки слідів, вони в себе виявили тютюнові вироби, а ми затримали одну особу. Мені здається, що осіб могло бути і більше. На даний момент ще тривають оперативні заходи щодо встановлення причетних осіб до даного правопорушення.